Прогноз погоди на середу, 28 грудня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 12 хвилин. Місяць у стрільці, козерозі – 29 місячна доба. За народним календарем 28 грудня відзначається День Святого Єлеуферія. Погода цього дня вказувала на те, якою буде погода у березні наступного року. В давнину звернули увагу, якщо в день був сильний мороз, а надвечір раптово ставало тепліше, значить, справжня холоднеча ще попереду. 28 грудня 2014 року на території області спостерігалось стихійне явище – сильна хуртовина. Найнижчий показник температури – мінус 20,3. В Миколаєві був зафіксований у 1996 році, а найвищий – плюс 13,8 – у 2015. А ось якою буде погода 28 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 28 грудня 2016 року у Миколаєві та області переважатиме хмарна погода. В місті – без опадів. По області очікується невеликий мокрий сніг. На дорогах подекуди – ожеледиця. Вітер західний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 80%. В Миколаєві нічна температура – мінус 2 градуси, а в день – плюс 1 градус. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 0 до мінус 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 1 градусу морозу до 2 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.